Тепер вже я повноправно можу сказати, повертаємось у студію так. «Файного ранку». Це телеканал «ЮА Тернопіль». Єдиний прямоефірник, двогодинний ранкове шоу «Тернопільщини. Файний ранок» на годиннику 8.10. І це вівторок, 4 лютого. Ми продовжуємо ефірити. Друзі, як і анонсувала на початку ефіру, вже прямо зараз будемо говорити з гостем нашої студії. До нас завітав Павло Бич, координатор проекту «Озеленення України» в Тернопільській області. Доброго ранку. Доброго ранку, Павло. Раді тебе бачити у студії. Насправді, презентація цієї акції у Тернополі відбулася минулого тижня. Так, приїжджали координатори з Києва, якщо я не помиляюся. Розкажи нам і, зокрема, нашим телеглядачам, що це за акція і чому саме цьогоріч її впровадили? Дивіться, почнемо з чому цьогоріч. Цьогоріч на форумі в Давосі озвучили ініціативу про насадження в світі до 2030 року 1 трильйон дерев. І українська делегація, безпосередньо президент бізнес-клубу українського Сергій Гайдук, він взяв ініціативу започаткувати акцію разом з Ганною Крисюк, генеральним директором Книги рекордів України, започаткувати таку акцію, піти на випередження і 20 березня в Україні засадити 1 мільйон дерев за одну добу, за 24 години, звісно, якщо тому дозволить погода. Можливі варіанти, що у нас випаде сніг, тому ми, можливо, число будемо зміщати. Але якщо буде все по плану, тобто 20 березня, ми висаджуємо 1 мільйон дерев в межах країни, озеленюємо нашу країну. Ух ти, 1 мільйон дерев. Це насправді дуже обмежений час. І час обмежений, і велика кількість дерев. Якими способами? Знаємо, що цьогоріч на Давосі була представлена така, можливо, ще не інноваційна, але, як на мене, революційна форма, не форма, а революційний спосіб висадження дерев. До дронів прикріпляли ємкості з оболонками, в яких насінини були. Так, і ці дрони запускалися по спеціально запрограмованому маршруті, і вони просто вистрілювали тими насінинками в землю, причому обиралися відповідні типи дерев і до певних регіонів, і таким чином також компанія намагалася висадити чи не 1 мільярд дерев за рік, чи якусь таку. У нас як це буде проводитися? І загалом про... В нас, на жаль, бо на щастя... Немає стільки дронів. Будемо без дронів висаджувати. Тому, насправді, щоб провести таку масштабну акцію в межах України, потрібно державно, волонтерсько, приватне таке... Координація. Ми всі розуміємо чудово, що таку кількість саджанців може забезпечити тільки лісгоспи. І насправді знайти в приватному секторі таку кількість саджанців – це практично нереально. В межах Тернопільської області є там вже якісь попередні розмови про співпрацю. І безпосередньо минулого тижня був підписаний меморандум між Тернопільською обласною радою, яка в свою чергу додатково виділяє фінансування при перерозподілі бюджету в березні-квітні місяці на озеленення. А ми собі зараз ставимо за мету в найближчі дні зібрати команду представників, координаторів, які будуть безпосередньо на районах. Потрібні люди, які будуть в районах збирати і координувати таку роботу. В основному нам зараз необхідна велика робота, це і волонтерська безпосередньо. Замість дронів будемо висаджувати руками вручну. Так, нам потрібна допомога бізнесу і потрібна допомога органів місцевого самоврядування, це в першу чергу. Тому що зараз попередньо вже є домовленість, не будемо забігати наперед, але так інсайдерсько озвучу про домовленість з деякими населеними пунктами, які мають свої бажання 20 березня закласти такі міні-імпровізовані парки в межах там сіл, в межах інших населених пунктів. А, до речі, яким чином будете обирати території, які засаджувати, так? От ти сказав, що деякі населені пункти хочуть створити там алеї, парки, так, міні-алеї, міні-парки. Але йдеться про глобальні такі обсяги, про величезні території, можливо, нові такі лісові насадження, так? Тому що кількість дійсно величезна. Яким чином будете обирати території? Дивіться, вже було озвучено, кожного року Тернопільська область з 2015 року, особисто знаю, тому що працював на той час в таких структурах, висаджує велику кількість дерев.
Якщо, ну, я можу помилятися, але це не менше 300 тисяч дерев щороку висаджується. Щорічно. Щорічно, так. Це за рахунок держави, державних установ, за рахунок волонтерських рухів, організацій і всіх інших. Це, по суті, ті дерева, які можна порахувати, які були висаджені. Наша ціль яка? До цього, тому що воно буде робитись планово, додати максимально громадського суспільства. Максимально те, про що ми говоримо зараз, алеї, парки, скверики в органах місцевого самоврядування, які можуть робити. І безпосередньо локації можуть вибирати голови міст, голови сіл, депутати, представники, інші старости і всі інші, хто є, ну, хто є безпосередньо на місцях. А щодо території, це їхнє питання. Тобто, де висаджувати? Чи це буде при дорозі? Ми розуміємо, що в нас ця зима досить тепла, але є зими, які холодні, доволі таки холодні, так. Та, це, чи це буде біля дороги, чи це буде там біля шкіл, це вже інше питання, до речі. У нас і попередні вже домовилися з деякими директорами шкіл, що вони будуть висаджувати навколо шкіл там символічні, класи випусків, класи вступлення, тобто такі інтерактивні різні речі, які в свою чергу будуть доповнювати. І Тернопільська область взяла зобов'язання не менше 100 тисяч саджанців посіти 20 березня. Я думаю, що це цілком реально. Якщо нам не завадить погода. Ви згадали про директорів шкіл, які би могли також долучитися до ініціативи, висадити певні дерева навколо школи. Ми пригадуємо, що шкільної практики, так, і в нас також були такі ініціативи, ми ходили, висаджували. Зазвичай це були такі хвойні насадження, ми хвою висаджували на територіях. В планах 20 березня більше також хвойні дерева садити, чи це будуть якісь листяні породи? Ну, тут немає такого. Тут абсолютно немає якоїсь різниці. Абсолютно немає обмеження, але ми розуміємо, що якщо мова буде йти про ліси, це будуть ті хвойні, в тому числі будуть ті дуби, загально дуб-бук, загальні дерева, які, тобто, є, ну, насаджують наші ліси. Коли мова це буде йти про алеї, про парки, це вже буде в залежності від того, які спонсори, інвестори знайдуться під такі проекти. Якщо це в межах сіл є бізнес, який готовий фінансувати, це можуть бути набагато дорожчі, набагато якісніші і вже не однорічні, не дворічні саджанці, а такі повноцінні, скажімо так, напівдерева, які можна би закладати в парки. В контексті такої глобальної проблеми з вирубками лісів, з вирубками саме, от, знаємо, в Україні точиться ще досі дискусії стосовно того, що Карпати вирубуються, і це однозначно впливає на загальний клімат і на певні там... Хтось насаджує, хтось вирубує. Хтось може задавати питання, а навіщо там щорічно висаджувати 300 тисяч дерев, куди вони там, де вони зникають. Насправді важко просто не помітити, як зникають ті самі дерева. Чи є на Тернопільщині якісь регіони такі, чи області, чи міста, де от ця проблема дуже гостро стоїть, де дерева вирубують і це якось не контролюється? Чи тут у нас, і з цим у нас, слава Богу, все в порядку, принаймні на Тернопільській області? Я не можу як експерт говорити, але я вам скажу, як людина, яка має безпосередній життєвий досвід. Я сам родом з Бережанського району, і в мене село Надрічне, в селі є ліси, як я вже тепер знав пізніше, коли познайомився з державними органами. Є ліси державні, а є ліси колгоспні. От люди, в принципі... Ще таке існує навіть. Так, люди, вони не до кінця розбираються, що... Ну, ліс та й ліс, правильно? Так, так. От, але коли державний ліс, він має, принаймні, якісь документи, він має лісників і всіх інших... Він захищений державою. Так, він захищений державою. Тоді колгоспні ліси, як, наприклад, і моєму, ну, в мене сім'я фермерів, і біля нашої фазенди, як селі ми називаємо, був лісочок. Ну, він невеликий, там, може, метрів 20 на метрів 50. В осінню ліс був, і тут весною ми приїжджаємо... Просто не стало. Лісу не стало, насправді, того насадження стало, лишились тільки маленькі кущі. Як пізніше виявилось, заводи домовились, там, що то где-то порішали, і цей ліс, по суті, щез. І, по суті, як такого, контроль важко за ним і відповідальність важко за це робити, тому що, напевне, тому що він не був, як мені пояснили, в державній власності, а був безпосередньо неконтрольований, і, ну, за ним немає, як такої, не було відповідальності. Ну, це, принаймні, як мені пояснили, наскільки я зрозумів з того, що почув. Тому така проблема, в принципі, по Тернопільській області, я думаю, що це не одиничний випадок. Вони є інші, але тут вже питання, тобто, далі переходу. В нас в Україні затрималась дуже довго приватизація, перехід від державного такого колгоспу до приватної власності, коли безпосередньо є господар на будь-чому. Ми бачимо, коли колгосп
Вони всі розлітаються. Коли є власник, чи це приватне підприємство, чи це там... Він зацікавлений в тому, аби там все функціонувало. Ти згадав про волонтерів, так? Насправді, ще раз повторюся, що масштаби надзвичайно величезні і просто, як то кажуть в народі, один в полі не воїн, і в даному випадку 100% потрібно багато рук, тому що дронів у нас немає, так? Як стати волонтером? Як долучитися до цього проекту? Куди звертатися, куди писати? Дивіться, координація безпосередньо зараз вона заключена безпосередньо на мені, і це можна зробити через соціальні мережі, особливо через Фейсбук. Зараз комунікація вже йде. В найближчий час, після того, коли ми знайдемо всіх регіональних районних координаторів, ми їх озвучимо, і можна буде контактувати безпосередньо з цією людиною, яка знаходиться або в районі, або в населеному пункті, про який ми буде йти мова. Зараз, якщо люди готові до долучатися, можуть писати мені безпосередньо на мою сторінку Фейсбук. Павло Бич, пишіть, відповім на що зможу, допоможу чим зможу, тобто ми якось можемо координувати. До речі, запрошую людей, які готові брати на себе роль координаторів, долучатися, які готові організовувати, шукати бізнес, шукати волонтерів і інших. В межах країни це біля 10 тисяч волонтерів, які будуть задіяні в один день. І, тобто це буде велика робота, безпосередньо про що ви говорите. І додатково ще зазначу, що всі волонтери будуть відзначені як представники Книги рекордів України, тому що така велика акція, вона, напевне, вперше буде зареєстрована як рекорд України. Слухай, це чудово. Я не знаю, як ти, але я маю намір доєднатися 20 березня. Знову ж таки, сподіваюся, що з погодою все буде окей, і там десь якусь лопату вдома знайду. Бодай як волонтер з лопаткою. Ми 100% про цю акцію так зробимо матеріал і покажемо глядачам файного ранку. Аби всі знали, що треба насаджувати зелені насадження. Озеленення України. Така акція всеукраїнська, але на Тернопільщині також проводиться. І ми закликаємо доєднуватися до неї однозначно. А я ж нагадую, що у студії «Файного ранку» був Павло Бич, координатор проєкту «Озеленення України» в Тернопільській області. І людина, якій потрібно писати, якщо ви хочете стати учасником цього проєкту, друзі. Запам'ятали, друзі? Павло Бич, сторінка Фейсбуку, відповідає на будь-які питання 24/7. Озеленюємо Тернопільщину. Павле, дякуємо. Спасибі. Дякую вам. Спасибі. А ми продовжуємо прокидатися разом. Наступна рубрика для тих, хто любить почитати щось корисне. Дивимось.